Добрий вечір. 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про таке. 50 кілометрів за годину у містах. Перші права на 2 роки і в разі помножена відповідальність, в рази помножена відповідальність за порушення. Уряд пропонує зміни в правилах. Холод у квартирах вивів людей на вулицю. Жителі Березняків перекрили дорогу через відсутність опалення. Добрий колумбійський фермер чи наркобарон Пабло Ескобар? За що державні інспектори вимагають стерти свіжо намальований мурал? Досі не працює система відеофіксації порушення, швидкість на дорозі автоматично не вимірюється. Міністр внутрішніх справ пропонує подолати смертність на дорозі новими лімітами швидкості. Ініціативу обмеження до 50 км за годину у населених пунктах Кабмін підтримав. І це не єдина зміна у нормах і відповідальності водіїв. Скажімо, якщо водій у нетверезому стані вчинив ДТП з тілесними ушкодженнями, то він має сісти у тюрму до 5 років. Більше подробиць у Вадима Ярошенка. Кривава ДТП у Харкові 18 жовтня, в якій 6 людей загинули та 5 скалічились, вкотре змусила заговорити про посилення відповідальності за водійське свавілля на дорозі. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод гине 8 людей. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод травмовано 92 особи. 1000 людей щороку гинуть, десятки тисяч потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, десятки тисяч травмованих. Лише за 9 місяців цього року в Україні сталося 117 тисяч ДТП, в яких загинуло 2317 людей. Долати невтішну статистику МВС пропонує драконівськими методами. Максимальну швидкість в населених пунктах обмежити 50 кілометрами на годину, а штраф за порушення цього правила збільшити до 3400 гривень. П'яних водіїв за ДТП, що призвело до середніх тілесних ушкоджень, відправляти за грати на 3 роки із забороною сідати за кермо від 3 до 5 років. Далі більше. За порушення ПДР особи, які керують транспортними засобами, вчинені в нетверезому стані, що спричинило смерть особи або задіяла тяжке тілесне ушкодження, покарання вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Якщо водій з місця пригоди втік, штрафувати не як раніше на 255 гривень, а на 3400. Та ще й з можливим позбавленням права кермувати на 6 місяців. Перше водійське посвідчення пропонують видавати лише на 2 роки. За керуванням транспортним засобом особою, яка не має права керувати транспортним засобом, встановиться штраф в розмірі 10 200 гривень, а в разі вчинення повторного такого правопорушення – 40 800 гривень. Зараз за це все передбачається штраф 510 гривень. 20 400 гривень муситиме заплатити порушник, який знехтував забороною сідати за кермо. Якщо зробив це вдруге, сума теж збільшується вдвічі. Запропоновані ініціативи Кабмін схвалив. Однак МВС ще має врахувати пропозиції урядовців. І вже наступного тижня доопрацьований проект розглядатиме парламент. Вадим Ярошенко, телеканал Київ. Віталій Кличко обговорив з німецькими федеральними міністрами транспорту алгоритм добудови Подільсько-Воскресенського мосту. Під час конференції у Вольфсбурзі мер Києва зустрівся з тамтешніми фахівцями-інженерами і представниками консалтингових компаній, з якими обговорив технологічні і технічні умови, які повинен забезпечити Київ для добудови мосту. Обговорили і модель, за якою німецька сторона може взяти участь у реалізації проекту. Місто Київ презентує багато об'єктів, багато досягнень, але нам потрібно ще більш. Один із найважливіших інфраструктурних об'єктів – це Подільсько-Воскресенський міст. З його запуском ми вирішимо багато ключових питань інженерної транспортної інфраструктури нашого міста. І впевнений, що з допомогою наших друзів ми зможемо це реалізувати. Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро сьогодні вручили тимчасово відстороненому голові Державної фіскальної служби Романові Насірову обвинувальний акт і вже направили його до суду. Про це повідомили у САП. Насірова звинувачують у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. У березні Солом'янський суд Києва обрав фіскалу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці з можливістю 100 мільйонів гривень застави, яку за нього внесла дружина.
Тепер до війни з російським окупантом. На Донбасі поранення отримав український боєць сьогодні під час ворожого мінометного обстрілу неподалік Донецька. Загалом від початку доби бойовики 16 разів порушили перемир'я. На Луганському напрямку вони били на підступах до Кримського та Луганського зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Цю ж зброю бойовики застосували у районі Гнутового та Водяного на Маріупольському напрямку. А по оборонцях Авдіївки і Пісків окупанти випустили півсотні мін великих калібрів. По околицях Пісків ворог також здійснив понад 10 пострілів з танка і застосував озброєння БМП та зенітну установку. Поліція Києва затримала іноземця, який вбив людину у хостелі на вулиці Саперна Слобідській. Між двома чоловіками виник конфлікт, у розпалі якого 26-річний зловмисник ударив 31-річного опонента ножем у серце. Постояльці хостелу повідомили поліції, що обоє були на підпитку. Конфлікт стався нібито через те, що один привселюдно принижував іншого. Правоохоронці встановили, що іноземець раніше мав проблеми із законом у своїй країні за пограбування. Після злочину він утік. Через декілька днів його затримали прикордонники у Харківській області, коли він намагався втекти в Росії. За фактом вбивства розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115, це умисне вбивство Кримінального кодексу України. На час слідства зловмисник перебуватиме під вартою, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Сьогодні ввечері на станції метро «Дарниця» людина стрибнула на колії. Метрополітенівцям довелося тимчасово зупинити рух поїздів, аби підняти пасажира. Від отриманих травм чоловік 1962 року народження помер за кілька хвилин після того, як його винесли з метро. Про це повідомили СТН представники Департаменту охорони здоров'я. Нині причини такого вчинку пасажира з'ясовують правоохоронці. І котельня є, і рахунки сплачують, а тепла немає. Вранці дві години поспіль рух автівок на Березняках блокували невдоволені кияни. На вулиці Шумського кілька десятків людей вийшли з мовчазним протестом на пішохідний перехід. Чому потерпають люди у своїх помешканнях, розкаже Тарас Левченко. Вулиця Шумського. Будинки 1, 1А і 1Б. Якщо в першому будинку з початку опалювального сезону з'явилось тепло, то в інших двох – ні. Тож місцеві мешканці одразу забили на сполох. Коли в оселі плюс 12, а пороги всіх інстанцій вже оббиті, залишається хіба перекрити дорогу в годину пік, каже Олена. Адже вдома мерзнуть двоє малих дітей. Уже терпець увірвався, і ми вийшли, ви бачите, всі жителі вийшли. Ми просилися з школи, все, в садик не пішли. І на вулиці тепліє, ніж вдома. А холодно, бо їхня котельня вже 10 років переходить з одних приватних рук в інші. Затримки з теплом були й раніше, а цьогоріч з'ясувалось, на котельні ще й висить майже 3-мільйонний борг перед Київенерго і Нафтогазом. Хоча рахунки мешканці завжди сплачували справно. Наша акція спрямована в першу чергу на те, щоб нам віддали котельню, а конкретно будинкам 1А і 1Б, тому що дані котельні будувалися на наші гроші, гроші інвесторів. І коли ми створювали ОСББ, то по закону ЖЕК повинен був передати у власність дану котельню. Все літо, весь неотопительний сезон, люди були просто без гарячої води. Коли підійшла черга к отопительному сезону, ну, вірніше, це почалося это переговоры, просьба заключить договор, подготовить дома к отопительному сезону. Доводы людей о том, что закон их обязывает, получив лицензию, имея котельню, подавать горячую воду, на них никакого воздействия не имели. Нынешние власники котельни мають свою версию подій. Майже 3-мільйонний борг – це, мовляв, давній борг мешканців, який зібрався за тривалий час. А чому у людей і досі немає тепла, пояснюють просто. ОСББ цьогоріч пізно уклали договір. Враховуючи необхідність запуску опалювального періоду, були досягнені згоди про необхідність сплати авансових внесків зі сторони ОСББ. Договори вчора були підписані, лише вчора. Після підписання договорів одразу ж ОСББ перерахувало кошти на наші рахунки. Ми одразу перерахували на «Нафтогаз». Тож власник котельні пообіцяв упродовж доби дати тепло у будинки. Якщо цього не станеться, люди готові до нових протестів. Якщо це питання не буде вирішено п'ятницю, суботу, неділю і понеділок, у вівторок зранку ми перекриваємо так же само. Тим часом прокуратура вже вивчає деталі справи продажу і перепродажу котельні в приватні руки. Клопотання подала Дніпровська РДА. Тарас Левченко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».
Неповага до культури. Киян обурив пінопластовий фасад історичної будівлі у середмісті. Мешканці будинку пам'ятника культури на Олеся Гончара 43В вирішили утеплити свою квартиру і таким чином зіпсували зовнішній вигляд споруди. Зображення такого собі постмодернізму на стіні старої будівлі виклали в соцмережах. Чи законні такі заходи енергоощадності, розкаже Катерина Бенько. Це садиба Біляшівських, пам'ятка культури кінця 19-го, початку 20-го століття. Колись там мешкав відомий український археолог Микола Біляшівський. Зіпсований пінопластовим утепленням фасад цієї будівлі викликав обурення киян у соцмережах. Олеся Гончара, 43В. Когда в твоем флигеле кирпичные стены 70 сантиметров, но тебе все равно холодно. Полицию можно и нужно вызвать. Пусть требуют паспорт фасада и документы, разрешающие начало работ по фасаду. Если не можете утеплить правильно, если не можете оплачивать счета за электроотопление, денег не хватает, то пускай продает квартиру на Гончара и покупает на Троещине. Разницы хватит, чтобы за весь дом платить за отопление лет 10. Зробили цей фасад зіркою соцмереж Ігор разом з другом. Кілька днів тому вони помітили процес спотворення старого будинку і не могли змовчати. Очень как-то безвкусно это все сделано. Не знаю, может быть, они еще доделают что-то здесь, но, в принципе, сам факт, что поверх исторического пам'ятника начинают что-то лепить, то это уже не особо правильно, и нужно на это обращать внимание. Володимир мешкає неподалік. Каже, таке утеплення, особливо в історичній будівлі, в жодному разі не можна здійснювати самовільно. Так как это памятка, то в этом случае 100% нужно данный вид работ согласовать с управлением культуры города Киева и получить на это разрешение. Потому что если эта стена является там какой-то аутентичной, то, соответственно, на нее нельзя просто так лепить этот пенопласт. Як можна здогадатися, свої дії з департаментом культури виконавці не узгоджували. Це сьогодні підтвердили інспектори управління охорони культурної спадщини. І будівельні роботи зупинили. Департамент культури не видавав ніяких дозволів на виконання робіт та не погоджував науково-проектну документацію. Змінювати призначення пам'ятки заборонено законодавством. Після того, як фахівці встановлять, хто є замовник робіт, він муситиме повернути фасадові первісний вигляд. Катерина Бенько, Микита Морозов, телеканал Київ. Багатостраждальний ескалатор на Старовокзальній нарешті почали ремонтувати. Механізм не працював кілька років, ускладнюючи життя багатьох киян. Скільки триватиме капітальний ремонт підйомника і коли ним зможуть користатися пасажири? В сюжеті Юрія Орловського. Відродження ескалатора врешті розпочалося на вулиці Старовокзальній. Роками люди займалися вимушеною фізкультурою і вже навіть не сподівалися, що це колись зміниться. Поки витягнеш наверх ту коляску, поки обратно, так це дуже страшно, погано. Треба, щоб швидше зробили той ескалатор. Це страшне, плюються всі, особливо люди мого віку. Уже ноги сильно болять, десь щось треба нести. Он, бачите, я з рюкзачком йду, іначе не сильно нагрузилася, але все рівно я гружена і мені дуже важко. І так всім людям важко. «Київпастранс» оголосив тендер на капітальний ремонт ескалатора ще в березні, але торги було скасовано через відсутність пропозицій. Довелося оголошувати повторні. Згідно умов тендеру, ці роботи повинні завершитись до кінця року. І робота ескалатора повинна відновитись в тестовому режимі також до кінця року. Тим часом люди продовжують потерпати від ускладненого пересування, а дехто навіть падає, не осиливши важкого підйому. Кожного разу потрібно тягти чемодан. Тому що не працює ескалатор. Вже другий рік, я другий рік навчаюся, і ось це радість така. Я вже в возрасті, мені важко підійматися. А дехто за роки простою ескалатора вже встиг вивчити кожну сходинку. 55 ступеньок долають люди на костилях, каліки, з тяжкими ношами. Я кличку віру, я надіюсь на його. Ремонт так довго очікуваного киянами ескалатора обійдеться місту понад 13 мільйонів гривень. Юрій Орловський, Володимир Плішаков, телеканал Київ. Не встигла фарба на муралі висохнути, як його вже просять стерти. Власники кав'ярні на вулиці Михайла Бойчука вирішили прикрасити фасад будинку портретом кавового фермера. І здавалося б, ніщо не віщувало біди, та користувачі соціальних мереж у портреті фермера розгледіли кривавого наркобарона Пабло Ескобара.
За декілька днів новина набрала такого резонансу, що до громадського закладу завітала Держпродспоживслужба. У ході перевірки провокативної реклами не виявила, а проте знайшла, до чого причепитися. Виявляється, закон про рекламу забороняє розміщувати зображення фізичної особи або використовувати її ім'я без її письмової згоди або родичів. А такого дозволу у власників кав'ярні не було, тож їх за 3 дні зобов'язали прибрати мурал. Мурал, то есть портрет, который нанесен на стене, отдаленно напоминает Пабло Эскобара, возможно, но в первую очередь это собирательный образ доброго колумбийского фермера, кофейного. Если кто-то нашел в портрете сходство, безусловно, мы признаем, может быть, нечто подобное, но мы не имели ничего плохого в виду. Что я хочу этим сказать? Мы не хотели никого обидеть, мы не хотели вызвать негативные чувства. Від козаків до воїнів АТО. Історія становлення української нації у воскових фігурах знакових персон. В унікальному музеї, який напередодні презентували у Києві. Експозицію, яка відкриється лише за кілька місяців, уже відвідав наш журналіст Юрій Орловський. Філософ мусить бачити, мислити і споглядати світ. І хоча не всім вдасться віднайти Олімпу, але часи міняються. Часи міняються і ми з ними міняємось, сказав Іван Миколайчук. Ці слова – лейтмотив виставки, де застигли великі. Від воїнів княжої доби до сучасних кіборгів музейний проєкт «Історія становлення української нації» представили в Києві. Це вперше подібна виставка проходить на теренах України. Її родзинка – воскові фігури видатних українців, які вражають своєю реалістичністю. Ми використовували не воск, а силікон. Це було зроблено свідомо для того, щоб наблизити ефект, ну, відсоток, скажімо так, до живої людини. Я гадаю, якщо ви бачили їх очі, якщо ви їх тримали за руки, то ви це відчуєте. Таке враження, що з тобою стоїть поряд справжній ступка. Щоправда, син видатного актора примітив певні невідповідності у восковій копії батька. Ну, вийшов, ну трохи змінений, звичайно. Я би трохи змінив посмішку. Це моє враження. Історія, яку можна побачити і навіть помацати. Організатори впевнені, так легше донести до молоді важливі віхи минулого, особливо ж через постаті людей, що залишили в ньому яскравий слід. Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Миколайчук і новітні герої – воїни АТО. Ми хочемо, щоб наші діти, внуки, ну і наші сучасники узнали, дехто вспомнив, що наші предки, які ще в Київській Русі були, вони несли цивілізацію в Європу. Ми завжди мусимо знаходити ті історичні постаті, які зробили велику справу для України. І до того ми приходимо сюди зі своїми дітьми, для того приходять інші люди, щоб можна було дивитися на того українця, що він все ж таки в світі має визначне місце. Виставка була лише презентаційною і відвідувачів поки не прийматиме, але за пару місяців на загал покажуть половину експонатів. А до Дня Незалежності України музей запустять повноцінно і всі охочі зможуть побачити понад 130 воскових фігур. До того ж безкоштовно. Юрій Орловський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». І наразі у мене все. Наступний випуск дивіться о 23-й. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Просто зараз триває товариський матч збірної України, яка у Львові приймає Словаччину. Відкрили рахунок саме гості. Це Лукаш Щетіна. Добре зіграв на добивання. Андрій Ярмоленко згодом точним ударом зрівняв рахунок і присвятив це взяття воріт травмованому Сергію Сидорчуку. Ну а вже у другому таймі, кілька хвилин буквально тому, Євген Коноплянка вивів Україну вперед 2-1. Ех, а могли б ми бути на їхньому місці? Напередодні відбулися перші стикові матчі у відборі на чемпіонат світу 2018. І Хорватія, з якою до останнього українці були суперниками за вихід з групи, вже фактично гарантувала собі участь в Мундіалі. Картаті на своєму полі громили греків 4-1. А ось в іншому протистоянні дня Швейцарія мінімально здолала Північну Ірландію, відклавши розв'язку на матч-відповідь. Сьогодні також відбудеться одне протистояння. Швеція зустрічатиметься з Італією. Початок о 21:45 за київським часом.
Ну а молодіжна збірна України сьогодні зіграла свій матч відбору на чемпіонат Європи 2019. Зустрічалися підопічні головка з однолітками з Англії. На 16-й хвилині жовто-сині пропустили від Соланки, а потім оформив взяття наших воріт Лук'янчук, який після прострілу Грея реалізував автогол. 0-2 на користь гостей. І вже 14 листопада підопічні Олександра Головка зіграють на виїзді з шотландцями. В раздевалке поблагодарил ребят, потому что они хотели сегодня, хотели выиграть, играли на победу. Мы сегодня проиграли 2-0, но говорит там чуть раньше, что мы проиграли по игре, вернее по результату, но не по игре. А в баскетбольній суперлізі будівельник здобув важку домашню перемогу над Миколаєвом. Команда з міста Корабелів увесь матч тримала трибуни Палацу спорту в напруженому очікуванні. Зможе чемпіон перемогти чи ні? Вже в дебюті трьома точними триочковими капітан гостей Олексій Онуфрієв вивів свою команду вперед і дав зрозуміти – Миколаїв теж має переможні плани. Неймовірними зусиллями американських легіонерів Дуга та і Брістола будівельник вирівняв гру. На останню чверть команди вийшли вже за п'ятиочковою перевагою господарів. У миколаївців, де пів команди протягом тижня перехворіло ГРВІ, елементарно забракло сил. Вони хоч і виграли завершальний відрізок плюс 3, проте підсумковий результат виявився на користь будівельника 83-79. Кияни зберегли лідерство. За счет, скажем так, агрессивных действий нападения Николаева мы были не до конца сконцентрированы. Но в конце, я думаю, что нервы у нас были покрепче, и мы выдержали. Здорово играли ребята, выполняли ту установку, которая была до игры, которая была в большом перерыве. На первый взгляд, ми не проіграли, а будівельник не виграв. Допоможи супернику стати кращим, а він допоможе тобі. Українська збірна з фехтування на шпагах проводить у Кончазаспі спільний тренувальний збір разом з командою Японії. Дружба української та японської збірних цілком виправдана, адже саме представники нашої країни доклали багато зусиль до розвитку фехтування в країні сонця, що сходить. Так близько 10 років японською збірною шпажистів опікується українець Олександр Горбачук. На зборі представники обох країн проводять спільні тренування та командні змагання. Ділитися досвідом, кажуть, корисно, бо тим самим і самі українські шпажисти вдосконалюються і не дарма входять до світової еліти фехтування. Говорять, от ми прячемо секрети якісь, тактичні, технічні. Я думаю, що вже фехтування вже всі навчені, технічно хорошо готові, і тактично всі представляють, як вести поєдинок. Да? Я думаю, что только на пользу идут такие сборы, мы обмениваемся опытом, мы разговариваем, да, потому что тренерам тоже очень важно, скажем так, общаться между собой. Чем больше мы будем открываться, тем соперник может быть сильнее. Но мы в этой связи можем тоже становиться на шаг сильнее. Для того, чтобы наши спортсмены становились сильнее, необходима, конечно, такая встряска, где они могут проиграть или где-то они получат большее сопротивление. Ну а наразі це все. До зустрічі.